В селі Богданщина Рахівщині запрацював новий спортивний майданчик зі штучним покриттям. Участь в урочистому заході взяли представники влади, духовенства, освіти, а також громадські активісти. Шановні краяни, дорогі наші діточки, я радий сьогодні, як ніколи, брати участь вместе з вами, відкрити цей майданчик, новозбудований, який зараз я на нього дивлюся і радію. Мені би ваші руки, то я б тут і днював, і ночував. А ви знаєте, дітки, всі, що без спорту здоров'я немає. Отже, тепер ви будете здорові, а як будете здорові, будете щасливі. А як будете щасливі, будете й розумні, і все у вас буде добре. Традиційно після перерізання стрічки представниками влади та меценатами священнослужитель храму села Богдан поблагословив та освятив спортивний майданчик. У нас дуже багато дітей, які дійсно є фізично розвинутими, які займають призові місця на обласних змаганнях, районних змаганнях. І це дуже чудово подарована дітям можливість. Від щирої душі хочу привітати та подякувати всім, хто приклав зусилля до будівництва спортивного майданчика. Ми разом зробили дуже добру, на мій погляд, справу. Разом заклали фундамент для спортивного розвитку наших діточок. Як зазначили на заході, на будівництво спортмайданчика було спрямовано близько 1,5 мільйона гривень. Кошти вдалося зібрати з допомогою меценатів, спонсорів та спільних зусиль громади села. Підтримав спорудження майданчика і народний депутат України Василь Петьовка. Державі немає настільки багато коштів, але завдячуючи тому, що в обласній раді, Закарпатській обласній раді є програма «Спортивний майданчик», то згідно цієї програми, поетапно кожного року частина шкіл області отримують оце килимове покриття. Так сталося, що аж на 19-й рік було заплановано для Богданської школи. Дуже приємно, що долучились. І у нас, як ви бачите, і спорт, і джиу-джитсу, боротьба, і все розвивається. Дітки ростуть, здорова нація, то є здоровий дух, тіло. Не можу в особливий спосіб не відзначити нашого депутата Василя Васильовича Петьовку, тому що, як ви бачите, село Богдан і Богданська долина почало активний розвиток, почали відновлювати наше село. Спортивний майданчик облаштували на території загальноосвітньої школи села Богдан. Присутні на святі підкреслили, його відкриття є знаковою подією для школярів, адже для багатьох з них заняття спортом – улюблена справа, а сучасний майданчик дозволить дітям активніше долучатися до спорту та розвиватися у цьому напрямку.